Доброго дня, шановні громади. Я Зінченко Марія Олександрівна, учениця 9-го Д-класу Криворізької гімназії номер 126. На ваш розсуд представляю роботу науково-дослідницький проєкт з теми «Вода для міст, її значення в житті людини та методи очищення води в домашніх умовах під час воєнних дій». Актуальність полягає в дослідженні питної води та методів очищення води в домашніх умовах під час воєнних дій в Криворізькому регіоні. Розвитку екологічної свідомості підростаючого покоління, бережливого відношення води та раціональному її споживання, що дасть можливість зберегти здоров'я нації і наше довкілля. Мета – проаналізувати стан питної води, зібраної з різних джерел. Гранд кар'єр, вода з річки Саксагань, система міського водопостачання та дистильованої води на виявленій кількості домішок, що знаходиться в розрідженому стані. Вимірювання рівнів pH, методи очистки води в домашніх умовах, розробка проєкту різних методів дослідження, очищення, збереження водних джерел Криворіжжя. Методи дослідження. Науковий аналіз, синтез збору і обробки інформації, соціологічне дослідження, анкетування, метод встановлення pH розчину за допомогою pH-метру, використання електролізу на виявлення кількості домішок у воді. Методи очистки води в домашніх умовах, а саме заморозка, кип'ятіння, фільтрація за допомогою актуованого вугілля та очищення сіки. Вода є найважливішою живинною речовиною людського життя. Організм людини складається на 70% з води, а кров на всі 90%. За нормальних умов людині потрібно випивати від 1,5 до 3 літрів води на день. Наш організм потребує воду з високим рівнем pH для боротьби з хворобами. Провідні біохіміки і медики визначають, що належний рівень pH є найважливішим аспектом здорового організму. Наприклад, при кислотному рівні 6 гинуть крапи, риби помирають при рівні pH 3, а все живе і гине при рівні pH 2,5. За нашими зразками всі води мають нейтральне та лужне середовище. Для дослідження токсичності води ми взяли всі води, всі водні зразки та помістили їх у чашки Петрі разом з 50 насіннями редису. Це дослідження відбувалося протягом 21 дня. Після ми вирішили перевірити один із наших методів дослідження, методів очищення. На всі зразки води зробили аналогічний досвід. Через 20 днів ми визначили, що редис проріс краще в очищених водах. Для цього методу очищення треба взяти ємкість, налити туди води та покласти в морозильну камеру на 2-3 години. Після зняти верхній шар льоду. Це ми повторюємо декілька разів. Після цього можна вживати воду. Але ми не зупинилися тільки на цьому методі. Та вирішили показати вам ще такі варіанти, як кип'ятіння. Це ми робимо за допомогою електролізу. Електроліз, він проводить у воду електричний струм, який робить так, щоб всі шкідливі залози піднялися нагору. Фільтрація за допомогою активованого вугілля. Використовуємо 5 таблеток на літр. Ми роздробили вугілля, поклали його в марлю та помістили у воду на деякий час. Якщо вода каламутна або використана з природних джерел, очищення проводимо за допомогою солі. Після того, як ми додали сіль у каламутну воду, глина накопичується на дні ємкості, а питна вода залишається зверху. Після цю воду можна зцідити і додатково зазирати під впливом сонячних променів. З цього всього ми можемо зробити такі висновки. На даному етапі дослідження ми можемо стверджувати, що після очищення води жодна з примірників не виходить за межі показників якості питної води, встановлені Санфіоном за 2010 роки. За pH всі зразки мають нейтральне та лужне середовище. Використання методи очистки води в домашніх умовах є економічними та практичними. Даний проєкт є економічно та екологічно вигідним, а головне – неважким у своєму виконанні. Дякую за увагу.